Сьогодні студенти-першокурсники Національного університету Чернігівський колегіум почали заселення у гуртожитки. В яких умовах житимуть майбутні педагоги та чому дехто з них думає відмовитись від місця в гуртожитку, дізнавалася Дарія Янушкевич. З сумками, матрацами та посудом у руках батьки студентів чекають у холі. Діти оформлюють документи і оглядають свої майбутні кімнати. О! Подивіться, будь ласка, що тут робиться. Ужас, це страшний суд. Ярослав, я б забрала гроші на твоєму місці. Ти подивись, що тут робиться. Повний безлад, безпорядок. Це ужас. Студент Ярослав – майбутній географ. Разом з мамою приїхали оглянути кімнату, в якій хлопець житиме півроку, за які вже заплатили гроші. Поселили його до кімнати, де мешкає двоє студентів старших курсів. Під час заселення їх у кімнатах не було. О, таракани! Фу, сина, в нас же вдома нема тараканів. Першокурсників селять по троє у кімнатах. На ось таких ліжках їм пропонують відпочивати. Тумбочки ви зараз можете побачити, в якому стані. Тут сміття, зошити знаходяться. Також у кімнаті є холодильник, стіл. Оглянувши власну кімнату, Ярослав відмовився від неї. Студентка Марина Мухіна вступила на психолого-педагогічний факультет. Поселили дівчину на третій поверх другого педагогічного гуртожитку. Тут запах був дуже такий хороший і треба пообрати. Ми плануємо спочатку десь знайти дзеркало в кімнату, якусь тумбочку, якийсь ковер, може, на стінку чи на підлогу все. Перша сумка, там ще багато одягу, вдома все. Все, в принципі, спальня. Разом з Мариною у кімнаті мешкатиме ще дві дівчини-першокурсниці. Рідні дівчат про умови проживання кажуть так. Ви гляньте, які умови, який пол, які столи, не стульців нема, не табуреток нема, подушок, нічого ж немає взагалі. Щоб навіть штори повісити і стюлі, навіть немає гардин. Мама першокурсниці Оксана Сергійчук заспокоює доньку Софію. Просто кошмарно. Тут не только косметический ремонт нужен, более мебель тоже в ужасном состоянии. Косметический ремонт тут надо минимум. Так все видно. Інколи батьки кажуть, ні, моя дитина в таких умовах жити не буде. Хоча беру на себе сміливість стверджувати, умови проживання в наших гуртожитках, я вже багато де в університетах був, вони нічим, скажімо, радикально не кращі, але однозначно і не гірші. А всі, при тому, хто бажає поселитися, місць вистачає. Тому буквально до 30-го, 31-го, перша половина дня всі будуть поселені в гуртожиток. Капітальних ремонтів не було, але в першу чергу університет на себе бере такі коштовні ремонти, а це заміна сантехнічного обладнання. Це та палиця, яка боляче лупить всіх нас, бо це протікання, це пошкодження майна. Дарія Янушкевич, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.